У музеї представили 24 стенди. Автором текстів, репрезентованих на виставці, є історик доктор Альфред Айсвельд, який, досліджуючи архіви, знайшов цікаві дані про життя переселенців. Ця виставка в Тернополі проводиться вперше. От вона досить є унікальна для етнічних німців і для історичного плану. Саме, в принципі, хоч в Тернополі, в принципі, і нема такої великої історії, зв'язаної з німецьким корінням, але все ж таки, і, я думаю, в часи Австро-Угорської імперії, і в часи інші періоди, думаю, все-таки тут німці тут були в цей період, і це все-таки важливо для Тернопільщини. На виставку завітав тернополян Олександр Столяров. Вже 10 років цікавиться історією, збирає власні архіви про обласний центр. Розповідає, що з дитинства товаришва з етнічним німцем, батько якого після Другої світової війни залишився в Тернополі. Був такий Шульц, він сам родом з Буцневого. От, його батько в 46-му році, як німці відступили, лишився, знайшов собі дружину, лишився жити тут. Але в той час бути німцем було вельми небезпечно. От, і в 50-му році його вбили. Ну і хлопчик виріс сиротою. Він сам мені це розповідав. Мобільна виставка «Німці в Україні. Історія і культура» розповідає про найбільші поселення Причорномор'я, Закарпаття, також про архітектуру та культурне життя етнічних німців в Україні від 10 століття до 1939 року. Період охоплює такі давні родинні стосунки, які потім переросли, ну, зараз дружні відносини між Україною та Німеччиною. І, як показує виставка, ці зв'язки мали давній історичний характер. Одне, одна тільки деталь, що другою дружиною великого князя Київського Олега Ярославовича була пані Штанденська, яка є видатною графинею. Ці зв'язки на сьогоднішній день тільки набувають нового окрасу, нового значення і переростають в більш уже міжнаціональні стосунки. Далі мобільну виставку репрезентуватимуть у Маріуполі, Херсоні та Одесі. Зазначимо, що 2018-й оголошений роком німецької мови в Україні і української мови в Німеччині. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.